Ранкова кава – це як ритуал уже для багатьох українців. Але іноді вона не вдається. Кажемо, що нібито не так приготували. Але насправді смак кави в першу чергу залежить від якості зерен. А ось які обирати, як їх зберігати і як правильно приготувати, розповім просто зараз в програмі «Як це працює». Кава в зернах найкраще зберігає первозданний аромат і корисні властивості. Але коштує вона дорожче і вимагає помилу перед заварюванням, що не дуже зручно. Та саме кава в зернах є оптимальним вибором для гурманів. Мелена ж кава простіша у приготуванні, зазвичай її обирають споживачі, яким просто ніколи подрібнювати зерна. Їй розчинна кава – найдешевша і проста у приготуванні. У порівнянні з меленою вона може зберігатися довше і містить менше кофеїну, але поступається за смаком і ароматом. Крім того, для виробництва розчинної кави часто застосовують низькоякісні сорти. Тепер потрібно розібратися із видами кавових зерен, які безпосередньо потрапляють до вашого напою. Інформацію про це, звісно, можна знайти на упаковці. Арабіка, кофі арабіка. Відносно великі зерна мають овальну форму. Характерна риса – заокруглена борозенка. Вміст кофеїну – 1,5%. Вміст цукру – 8%. Вміст ароматичних масел – 18%. Робуста, кофі канефора. Дрібніші і круглі зерна з рівною борозенкою. Міцніша і гіркіша від арабіки. Вміст кофеїну – 3%, вміст цукру – 4-5%, вміст ароматичних масел – 8%. У чистому вигляді робуста зустрічається рідко і застосовується для збільшення міцності і збагачення смаку бленда. А є й поєднання арабіки та робусти, так звані бленди. Зазвичай ця концентрація у співвідношенні 60-40. У більш дорогих блендах концентрація арабіки сягає 80 і навіть 90%. Тому у таких випадках, звісно, суміш кавова буде дорожчою. Смак кави полюбляють і за те, що вона здатна розкриватися в смакових якостях. Завжди міститься гірчинка, яка виникає через фенолами, додає смаку кави цілісності. Гірчинка властива робусті і блендам з високим вмістом цього сорту кавових зерен. Також гіркота залежить від ступеня обсмаження. Чим темніше, тим гіркішим вийде напій. Кислинка наповнює смак кави фруктовими нотками. Вона властива арабіці. Чим світліше обсмажування, тим більше кислинки у каві. Солодкість теж притаманна арабіці. Тому чим вища концентрація арабіки в бленді, тим солодший вийде напій. Обсмаження надає зернам солодкий присмак. Може кава продемонструвати і солоний смак. Наприклад, якщо еспресо готувати у холодній воді. Каву вирощують у близько 80 країн світу. І кожен регіон по-особливому впливає безпосередньо на напій. Це і ґрунт, і клімат, і технологія вирощування. Але особливо важливо все ж таки вміти зберегти цей аромат кави. Пакети, брикети, банки і коробки дозволяють зберігати каву протягом тривалого часу. Але такі упаковки розраховані на велику кількість продукту. В пакети найчастіше фасують зернову каву, в брикети – мелину. Скляні банки поряд з пакетами – традиційний варіант для розчинної кави. Більш міцні і красиві металеві банки найчастіше служать для зберігання елітних сортів. Тому важливо обирати пакування, яке ви зможете щільно закрити, аби унеможливити вплив повітря та вологи на каву. Як варіант, можна обрати баночку, яка щільно закривається. Адже з часом аромат кави все ж таки втрачається. А ось аби щоразу під час заварювання відчувати усі нотки улюбленого напою, краще купувати каву у менших пакуваннях. Або ж свіжозмелену із розрахунку на тиждень споживання. Якщо ж маєте власні ідеї щодо наших наступних програм, пишіть у соціальній мережі 12-го каналу. До зустрічі, будьте щасливі та не дайте себе обманути неякісним товаром.